Я знаходжуся біля приміщення Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Саме тут сьогодні відбуватиметься спецпогашення марки та конверта до 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки. Місце проведення цього заходу обрали не випадково, адже саме тут у листопаді 1918 року працював уряд ЗУНР. Біля спеціального стенду в актовій залі школи ініціатор заходу Євген Філь показує марки та конверт. На марці зображений Галицький лев на синьому тлі, на конверті – світлина Тернопільської школи номер 4. Сама ідея заключається в тому, щоб це такий спосіб ще раз привернути увагу до сторіччя створення Західноукраїнської Народної Республіки. Це є державне спецпогашення, марка «Конверт». Воно має цінність в тому, що воно вже війде в історію України. Цінність того, що штемпель визнаний державою, а цінність марки конверту – це буде колекція філателістів, які колекціонують марки конверту. Для цієї події спеціально виготовили державний штемпель з зображенням лева та надписом «100-річчя ЗУНР». Державне підприємство «Укрпошта» традиційно відзначає всі найважливіші події, які відбуваються в суспільному, в нашому житті, погашенням поштових марок і конвертів спеціально виготовленим поштовим штемпелем, який дійсний лише один день. І сьогодні нам дуже приємно, ми горді з того, що «Укрпошта» також долучається до увіковічення подій 100-річної давності. Тернопільський колекціонер Юрій Ковальков оцінив дизайн ювілейних марки та конверта ще до початку спецпогашення. Сьогодні в нас надзвичайно цікава і, по великому рахунку, історична подія. Це 102-е погашення, яке відбувалося на території Тернопільщини за всі роки існування філателістичного товариства. Сьогодні з нами філателісти також святкують подію і в Львові, і в Івано-Франківську. І, звичайно, ми обов'язково обміняємося з ними своїм погашенням, оскільки у них дизайн марки і конверта буде зовсім інший. І хочу сказати і про те, що виготовив штемпель спецпогашення дизайн – це Олександр Краневич, наш земляк з Бережан. Право погасити державним штемпелем поштове відправлення, марку та конверт надали ініціатору заходу, громадському діячеві Євгенові Філю, директорці Тернопільської дирекції «Укрпошта» Любові Гринчишин, голові обласної державної адміністрації Степану Барні, голові обласної ради Віктору Овчаруку та заступнику міського голови Тернополя Леоніду Бицюрі. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.